Коли стається тяжкий злочин, да, доводиться не спати десь і по ночах попрацювати, і в тих же самих засідках, і в тих же самих переслідуваннях. 102 роки карного розшуку України. 15 квітня 1919 року створили окрему секцію судово-кримінального розшуку. За цей час чимало змінилося, та завдання оперативників – стабільне. Розкриття найважчих злочинів, встановлення і затримання небезпечних злочинців, розшук зниклих. Професійне свято відзначають сьогодні і оперативники Тернопільщини. Мій відділ займається розкриттям умисних вбивств, злочинів на статевому ґрунті, тяжких тілесних ушкоджень, ДТП зі смертю, де особа порушника не встановлена, водій, який скрився з місця пригоди. Також незаконний обіг зброї, вогнепальної, боєприпасів, вибухових матеріалів. 25 років присвятив роботі у карному розшуку Ігор Стегнович. Каже, для фахівців, які працюють у відділі, це вже спосіб життя. За професійну кар'єру бачив чимало злочинів. Та є і такі із них, які запам'ятовуються надовго. Коли були недоспані ночі, нерви, переживання, десь по крупинках збирали доказову базу, але з тих чи інших причин цей злочин залишився нерозкритий. Самому десь, навіть встидно подивитися потерпілій стороні в очі через те, що ти не розкрив цей злочин. Стреси, нерви, неунормований робочий графік, завжди бути на телефоні, вночі, на свята. Робота оперативників непроста, але фахівці віддані своїй справі. Тут завжди треба бути на крок попереду тих, хто замислив або вже скоїв протиправне. Це одна з найбільш таких почесних, легендарних поліцейських професій. Це щоденна повна небезпеки праця. Вітаю усіх співробітників карного розшуку, і нинішніх, і ветеранів з вашим святом. І хочу побажати вам щастя, здоров'я, радості, а вашим сім'ям терпіння, розуміння, і нехай береже вас Бог.